Вітаю вас. Доброго дня, Галина. Форест. Лікар-психіатр. Ми вас вітаємо в нашій службі медико-технічній допомозі. Ми тут є рік часу вже на Львівському залізничному вокзалі. Все, що ми зараз почали далі робити, рівно за місце часу, це була, приїжджають сюди, вони десь мають дуже багато різної інформації, Тому, що ми почали робити далі, ми перенесли окремі проєкти. Це є наша дорожня карта. Перше, наші люди, які і наші волонтери, дуже важливий правильний супровід. Всі наші волонтери, які зустрічають людей, психолог він аналізує відповіді. Якщо є інша потреба, тут в штабі є найкраща комунікація на первинному рівні. Людина зі сходу з людиною зі сходу. Тоді вона підходила. Вони поїхали в громаду. Ми ж бачимо всі. Ми бачимо, хто повертається другий, третій раз. Місяць ми зрозуміли, що є моменти з партнерами. Партнери, отримуючи одну, 3 місяці просто лежить і дивиться все. Ми можемо мати включення на розвитку. Тому дуже важливо. І хочу лікаря також трошечки більше розказуємо. Це наш проєкт, який ми обіцяли ще 2 роки тому. Щоб він не було. Тому що я старші дні, спускається дуже довго. Тому люди, які доїжджають, вони можуть навіть QR-кодом через посилання їжджали потягом, потім машини, вони звісно, що вони їздили. Ті, хто їхали потягом, це було від моменту того, як. Саме тут, на вокзалі, наша робота, я представляю психологів, психологічна допомога, види роботи. Перша психологічна допомога, стабілізація. Це коли ми приймаємо їх в нашу команду навчання, про яке я вже говорила, стабілізація. І разом з сином та своїм чоловіком з 1 вересня ми здійснюємо волонтерську діяльність на Львівському залі. Ми першого року ми бачимо залізничного вокзалу, це наші волонтери. Дякую. Лікарів на Львівському залізничному вокзалі. Справді, як сказала пані Галина, в перші дні ми можемо сидіти вдома. Ми взяли, що мали з медикаментів, закинули в рюкзак, прийшли різні спеціальності, які я дуже радий, що є навіть сьогодні. Ми зараз бачимо людей з лікарів, скільки їх немає, де розміщувати, ми бачимо людей похилих, ми бачимо всі проблеми. Що це моє майбутнє, це ваше майбутнє. Старість, реально, це наше майбутнє. І якщо ми зараз цього... Довгу соціальну відповідальну громаду, яку буду обслуговувати, як своїх людей, так і людей, які вже стали нашими. Зараз чітко усвідомлюю, що це не біженці, це не ВПО, це не... І ми тут на сьогодні зробили вже багато спільного. Я вам всім дякую, що ви такі небайдужі. Мені здається, що це перша запорука того, що вам вдається. Тому що від початкової емоції, що мені не байдуже, починається будь-яка робота. Друге, що... Ви настільки змогли вибудувати систему, це дійсно і навички, і досвід, і енергія. До другого етапу не всім вдається дійти. Тобто є емоція, є бажання, і починається хаос, і нічого не виходить. У вас вийшло і перше, і друге, і третє, що ви змогли об'єднати і об'єднуєте. Ви вже стали таким
зоною тяжіння, до якої все автоматично тягнеться. І я бачу зараз, що це виходить уже за рамки Львівської області, вже 100% вийде, тому що я думаю, що потрібно більше співпрацювати з цією командою, яка зараз створена під парасолькою Міністерства охорони здоров'я з напрямком психологічної допомоги, тому що дійсно важливо розповсюдити ваш досвід на інші громади. І я бачила, які у вас плани на наступний рік. Чомусь я певна, що у вас все вийде. І дуже хотілося б вас підсилити і допомогти тим, що ми могли б зробити. А я думаю, що і скеровування донорських якихось можливостей можна було б, якщо б ми координували свої зусилля. Тому що дійсно такий досвід треба показувати іншим. На жаль, не всі громади такі свідомі, не всі громади такі щирі, відкриті. Але багато людей в тих громадах хочуть бути такими. Їм потрібно дати шанс стати кращими. Всім дякую. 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 Дякую.